Момент ікс усе ближче. Вже наприкінці жовтня Європарламент має дати остаточну відповідь на питання, чи запрацює для України безвізовий режим. Вітчизняні політологи переконані, шанси на відкриття європейських кордонів для нашої держави великі. Проте умови для українців, які забажають скористатися Шенгеном, будуть жорстокими. А все через те, переконані фахівці, що наразі у правлячої верхівки європейських держав переважає антимігрантський настрій. Так вот, по поводу таких факторов стоит обратить внимание на то, как проходят выборы в Германии. В земле Мекленбург, Передняя Померания, кажется так, прошли выборы, и на них первое место заняла партия «Альтернатива для Германии». Антимигрантская партия, и в принципе, если проводить параллели с той же Великобританией, да, то там не просто против кризиса беженцев, но и против мигрантов как таковых настроения довольно сильные. Зелене світло для України – великі ризики для Заходу. У Європейському парламенті це розуміють. Саме тому, переконані політологи, ми досі не маємо безвізового режиму. Вслух вони говорять лише те, що вопрос о європейській перспективі, в смислі членства в Європейському Союзі, не стоїть в течение ближайших 20-30 років. Но непосредственно о том, что такая перспектива, в принципе, уже в результате конфликта, в результате падения украинской экономики, она всерьез никем в Европейском Союзе не рассматривается, они не говорят, потому что это окажет негативное политическое влияние. На остаточне рішення впливатимуть саме політичні настрої європейської правлячої еліти. Експерти переконані, навіть якщо наступного року ЄС таки відкриє кордони для України, перетнути їх зможуть далеко не всі громадяни. Адже разом із запровадженням безвізу Європейський парламент веде і суттєві обмеження для тих, хто захоче відвідати країни Європи.